Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, канал «Будні свиновода», я Олександр. Знаходимося в незмінному для себе місці, на своєму улюбленому домашньому господарстві, друзі. Закінчилась у нас ранкова управочка і у нас з'явилося декілька хвилин, друзі. Знову ж таки, щоб поспілкуватися з вами, подискутувати на дуже цікаві такі актуальні теми у свиноводстві, друзі, тому що, знову ж таки, питання досить часто такого роду задаються, питання саме про те, коли я відлучаю поросят, як я відлучаю поросят, які процедури ми проводимо після відлучки, тому що для багатьох свиноводів, для багатьох людей, які тримають поросяток, оці от питання, вони дуже важливі, дуже актуальні, тому що, знову ж таки, при деяких ситуаціях виникає дуже багато, друзі, проблемок. Ну, а в сьогоднішньому відео я, як завжди, буду намагатися докладно і в подробицях розказати взагалі про можливі періоди відлучки наших поросяток, про переваги, про недостатки от різних оцих періодів, коли ми будемо відлучати наших поросяток, друзі, від вас. Як завжди, хотів би попросити, щоб ви обов'язково задавали свої питання внизу під цим відео. Якщо ви вважаєте, що ця інформація буде для вас дуже корисною, цікавою, ставте лайк. Знову ж таки, якщо вважаєте, що надана мною інформація буде неправильна або ж без великої надобності для вас, можете ставити дизлайк, друзі. Ну а ми поїхали. Друзі, з чого почнемо, тому що такі дуже важливі нюанси, взагалі періоди відлучки. Ну, вони можуть бути різні. Здебільшого на свинокомплексах, на свинофермах великих поросяток відлучають у 28 днів. Друзі, чому 28 днів? Тому що цей період, це період, коли поросятка тільки, ну, я б не сказав, що дуже активно, але вони вже досить нормально починають цікавитися їжею і їдять. Це перший нюанс. Другий нюанс, друзі, саме в оцей період, коли нашим поросяткам виповнюється 28 днів з моменту їх народження, і сама свинка, друзі, вона не занадто буде худа і не занадто буде, ну, як би так сказати, заморена цими ж самими поросятками, друзі, що мінімізує оцей ризик, що наша свинка буде, ну, невчасно приходити в охоту. Тобто це, в принципі, з фізіологічної точки зору ідеальний період для відлучки. Але ж, друзі, знову ж таки, дуже-дуже багато але. Перший нюанс і перший чинник, який, знову ж таки, на мою думку, у таких от маленьких приватних домашніх господарствах, у сільському такому свинобізнесі, він нам не підходить. Тому що, друзі, в принципі, оцих от відлучених поросяток, їм потрібно створювати ідеальні умови при утриманні. Перше, що потрібно дуже сильно за цим дбати, це температурні режими. Тобто те приміщення, куди ми будемо відлучати наших поросяток, температура в самому приміщенні має бути не нижче 22 градусів, друзі. Другий нюанс, який дуже-дуже-дуже важливий, напевно, найважливіший. Зараз, друзі, секундочку, будь ласка, почекаємо, малеча поїсть і продовжимо. Друзі, фактор, який дуже-дуже важливий і найважливіший при оцій відлучці 28-денних поросят, друзі, це саме корм, на який ви будете переводити наших поросяток. В ідеалі, друзі, всіх оцих поросяток потрібно на дві недільки ставити на дуже гарно збалансований і посилений предстартовий комбікорм, друзі. Тому що, знову ж таки, у 28-денний період при відлучці оцих поросяток стрес у наших поросяток, він набагато буде вищим, набагато сильнішим, ніж у поросяток, відлучених пізніше, друзі. І, знову ж таки, при відлучці в оцей 28-денний період поросятка здебільшого, знову ж таки, відштовхуючись від моєї практики, винятки з правил бувають, і, знову ж таки, обговорювати їх можна годинами, але здебільшого в 28-денний оцей період поросятка досягають маси не більше 8 кілограмів. І, друзі, що потрібно
зробити в цей період відлучки, зробити так, щоб наші поросятка мінімально стресували, тобто створити їм умови ідеальні температурні і посадити їх на дуже якісний і збалансований комбікорм, щоб за оці дві недільки, дві-дві з половиною, знову ж таки, все залежить від ситуації, за оці дві недільки наших поросяток трішечки ми витягнули у вазі, щоб вони набрали оптимально швидко оці 2-3 кілограми. Знову ж таки, щоб у подальшому переводити наших поросяток уже на звичайний стартовий комбікорм. Знову ж таки, друзі, перший, найбільший і основний мінус, знову ж таки, чому я не роблю таку от відлучку у 28-денний період. Знову ж таки, це трішечки підвищує риски, що наші свинки будуть перехожувати, ну, знову ж таки, але дуже багато але, при правильному підході, в принципі, ви, знову ж таки, на своїх господарствах ці риски мінімізуєте. Чому я не відлучаю поросят у 28-денний період, друзі? Знову ж таки, якщо порахувати оцей предстартовий комбікорм, на який ми посадимо наше поросятко, а знову ж таки, щоб отримати оці 2-3-4 кілограми набратої ваги, друзі, ну і взагалі, щоб поросятко гарно стартонуло, поросятко повинно, щоб з'їло не менше 5-10 кілограм оцього предстартового комбікорму на голову, друзі. Знову ж таки, якщо підрахувати всі оці затрати, які ми будемо витрачати на порося, собівартість поросяти буде значно-значно дорожчати, друзі. Тому, знову ж таки, у маленьких отаких от приватних господарствах трішечки, знову ж таки, моя схема трішечки інша, про неї я вам в подальшому вже зараз розкажу. Як же роблю я і в який період відлучаю поросяток від свиноматки я? Друзі, знову ж таки, стараюсь, щоб поросята відлучалися не раніше, ну, рідко буває, в принципі, 35 днів, здебільшого 38, 39, іноді навіть до 40 днів тримаємо поросяток біля свиноматки, друзі. Знову ж таки, що нам це дає? В першу чергу, друзі, при відлучці оцих от поросяток у, грубо говорячи, 40-денний період, вага наших поросяток сягає в районі від, знову ж таки, бувають різного роду випадки, від 8 до 11-12 кілограмів, друзі. Як і навіщо ми це робимо, і взагалі чому бажано би досягати отакої ваги і тримати поросяток під свинкою 35-38-40 днів, друзі. Перший нюанс, найбільш важливіший, і взагалі, я вважаю, для мене найбільш важливий, тому що, ну, здебільшого я займаюся продажею маленьких поросяток, друзі. Перший і найважливіший нюанс – це взагалі при відлучці нашого поросятки треба, щоб у нових господарів, друзі, виникало якомога менше проблем за цими поросятками, щоб не було ускладнень з діареями. Знову ж таки, не буду говорити, що їх не виникає. Іноді питання виникають, іноді ускладнення бувають, але це ж, знову ж таки, виключення із правил. Друзі, достатньо специфічна схема, по якій я працюю. Знову ж таки, після народження у 12-15 днів всіх поросяток, всі групи поросяток перевожу на предстартовий комбікорм. Ці вже мальчишки і дівчонки їдять у мене стартовий комбікорм. Ну а ось на прикладі оцієї ребятні вони у мене їдять предстартовий комбікорм. Тобто з 12-15 денного періоду, друзі, переводжу всіх своїх поросяток на предстартовий комбікорм. У 25-27 днів починаю оцей предстартовий комбікорм додавати стартовий комбікорм, і у 30 днів, у 32 дні, знову ж таки, в залежності від того, як групка поросят поїдає, вони в мене повністю переводяться на той комбікорм, який вони будуть отримувати при відлучці. Знову ж таки, ніяких там супер раціонів мега збалансованих у мене немає, все, в принципі, як того вимагає книжка, свого роду експериментували, пробували, але, знову ж таки, люди набагато розумніші за нас, всі ці
схеми, всі ці раціони давно дуже придумали. В принципі, нічого нового ви в свиноводстві не придумаєте. Все там інші якісь супер-мега схеми, які здешевшують корми. Це все, якщо чесно, як больному примочка. Потрібно годувати поросяток якісними збалансованими кормами. Проблем у вас жодних ніколи, в принципі, виникати не повинно, друзі. Тобто в оцей період 30 днів поросятко, воно повністю переведене на стартовий комбікорм, друзі. Тому дуже важливо переводити їх на оцей от стартовий комбікорм і робити все для того, щоб поросятко при відлучці отримувало мінімальний стрес, друзі. Знову ж таки, і що стосується поросяток, в оцей період 35-37 днів у поросяток повністю формується кишково-шлунковий тракт, і поросятко абсолютно повністю і без ніяких проблем готове вже суто з фізіологічної точки зору переходити на більш-менш, знову ж таки, збалансований корм і без ризків для свого здоров'я, і без ризків, знову ж таки, вони є, але оці ризики будуть мінімальні для того, щоб у нас виникали діареї. Тобто такого роду системою і принципом, можна так сказати, ми перестраховуємо себе і наше потомство для того, щоб воно, в принципі, не доставляло нам проблеми, друзі. Знову ж таки, є свого роду нюанси при оцих от переводах, при такому довгочасному утриманні поросяток біля свиноматки. Але знову ж таки, якщо раціон комбікормів для вашої свиноматки більш-менш нормально підібраний, збалансований, знову ж таки, на власному прикладі я вам дуже-дуже часто показую, що свинок, яких я відлучаю, вони абсолютно безпроблемно приходять в охоту, і в принципі в подальшому знову запускаються в оцей новий цикл, в якому вони нам дарують нових поросяток, і в принципі ми стараємося рости і розвиватися, друзі. Знову ж таки, я вважаю, що для маленьких домашніх приватних господарств оця от схема, коли ми тримаємо поросяток біля свиноматки 38-40 днів, вона набагато приємніша, тому що в будь-якому випадку кілограм комбікорму, який споживає свиноматка, він набагато дешевший по собівартості, аніж за при відлучці, коли ми будемо садити наших поросяток на оцей предстартовий комбікорм. Так, я згоден з тим, що знову ж таки, при постановці наших поросяток на предстартовий комбікорм вони, можливо, в деяких випадках набагато краще починатимуть рости, але знову ж таки, в принципі, абсолютно безпроблемно можна садити оцих от відлучених поросяток уже в подальшому на оцей предстартовий комбікорм, і абсолютно нічого поганого ви цим не зробите їм, нічого поганого, а тільки покращите оцей темп росту, швидкість набору ваги. Знову ж таки, це суто прерогатива власників, які в подальшому будуть мати оцих поросяток. Ну а, друзі, знову ж таки, дорощення в мене немає, тому що дуже багато людей пишуть, чи продаю я там 20-25 кілограмових поросяток. Знову ж таки, це, на мою думку, абсолютно новий цикл, абсолютно друга структура, до якої потрібно правильний підхід, до якої потрібно набагато більше приміщень, набагато більше взагалі зусиль для того, щоб отримувати ці, знову ж таки, 25-30 кілограмових поросяток. Так, в перспективі це набагато вигідніше, і в принципі рентабельність при продажі оцього 20-25 кілограмового поросятка вона набагато більша, друзі. Але знову ж таки, кожному своє. Ця схема, по якій працюю я, вона, в принципі, я б сказав, напевно, найбільш оптимальна схема, тому що, знову ж таки,
Поросятка в нас абсолютно ціляком і повністю готові до відлучки, абсолютно безпроблемно поїдають стартовий комбікорм, проблеми виникнення діарей мінімальні. Знову ж таки, вони бувають, але бувають тільки в тих випадках, якщо оце от відлучене поросятко буде переведено на кардинально другий комбікорм, тобто, знову ж таки, ну, на кардинально-кардинально. Від зміни БМВД, знову ж таки, ситуація, як показує практика, абсолютно ніяким чином не міняється. Коли ми будемо експериментувати з соєвим шротом, робити стартові комбікорми, так, проблеми виникають, проблеми бувають, але, знову ж таки, я неодноразово вам уже показував, розказував, що, знову ж таки, при постановці поросяток на оце от стартове БМВД абсолютно проблем ніяких ніколи не виникає. Якщо ж люди вирішують годувати просто зерновими групами, без ніяких добавок, це взагалі ніколи ніяких проблем не виникає, тому що, знову ж таки, саме от білок і ізлишок білка у комбікормі зачасту і визиває появу оцього діареї у наших поросяток. А взагалі 35, знову ж таки, 40 днів поросятко абсолютно безболісно переносить оці от відлучки. Певного роду препарати і вакцини потрібно проколювати поросяткам для того, щоб уже у вас в подальшому не виникало там проблем різних із тою ж самою отьочкою, із різного роду проблемами із гельмінтами. Так що, друзі, знову ж таки, специфіка є, все це не просто так. Так що, друзі, сподіваюся, що комусь із вас це відео буде в пригоді, друзі. З вами, як завжди, побачимося у нових відео, друзі. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставимо лайк і коментуємо, і задаємо питання під цим відео, друзі. До нових зустрічей!